Пригожин повертається, вагнерівців знову привезуть на фронт. Як це можливо і до чого тут Путін? Відповіді на ці запитання далі у випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Анастасія Федір, починаємо. Пригожин повертається, але є нюанс. Син колишнього власника Вагнера став новим очільником ПВК. Павло Пригожин тепер керує найманцями, що брали участь у бойових діях проти України. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Вони стверджують, що ПВК відновила набір бійців. Їй потрібні, цитую, «відчайдушні та сміливі, найкращі з найкращих». Кінець цитати. Синові Пригожина 25 років. Він не нова людина у Вагнері. За словами Євгена Пригожина, Павло служив за призовом, а потім уклав контракт з його компанією. У складі Вагнера він виконував функції розвідника та оператора дрона, брав участь в операціях у Сирії та Україні. Пригожин старший також розповідав, що після початку повномасштабного вторгнення його син проводив багато часу на Донбасі. Водночас Павло Пригожин – бізнесмен. З 20-го року він став керівником компанії «Лахта Плаза» і має зв'язки з художньою галереєю «Кольори життя», якою керує мати Євгена Пригожина Віолетта. Він також співпрацює із нафтогазовою корпорацією «Газпром», а його компанії спеціалізуються на будівництві елітної нерухомості у Санкт-Петербурзі. На додачу, син після смерті батька за заповітом мав отримати майже усе майно. Зокрема, контроль над групою компаній «Конкорд», що включає ресторани, кейтеринг, постачання їжі для військових і шкіл. Зауважу, що з березня минулого року Павло Пригожин перебуває під персональними санкціями ЄС. Зі зміною власника та своєрідним переродженням Вагнер уже втратив статус ПВК. Тепер це підрозділ у складі Росгвардії. А значить, він під повним підпорядкуванням Міноборони РФ та Кремля. Російські пабліки повідомляють, що сама структура Вагнера не змінилася і тоді набирають усіх охочих віком від 20 до 55 років. Втім, одна відмінність усе ж таки є. Стверджується, що до Вагнера тепер беруть лише цивільних, а ув'язнених – ні. Нагадаю, що Євген Пригожин активно вербував найманців саме у російських колоніях і пропонував їм спокутувати провину на війні проти України. А поки син освоюється у новій ролі, літак його батька Євгена Пригожина несподівано помітили у Білорусі. Вперше після смерті головного вагнерівця борт приватної військової компанії прилетів у Гомель. Про це повідомили в телеграм-каналі «Білоруський гаюн». Судно прибуло рейсом із Санкт-Петербурга вчора. Це літак моделі «Біч» C-90 GTI King Air з реєстраційним номером RA07893. Минулого разу він був у Білорусі 3 серпня, проте вже через 5 годин та 20 хвилин вилетів до Санкт-Петербурга. Хто користується літаком Пригожина-старшого, невідомо. Можливо, він сам. Ця версія не виглядає такою неймовірною на тлі заяви історика політичного аналітика і публіциста Валерія Солов'я, який стверджує, що Євген Пригожий живий. Давайте послухаємо. Да, он жив, он находится в Венесуэле. Он вернется в Россию. Как только с его точки зрения конфликт войдет в нужную фазу, он вернется в Россию, обратится к своим бойцам, чтобы довести до конца то дело, которое он начал, но не довел. Ну, он будет выступать в союзе с одной из группировок элиты. Он хочет отомстить всем этим людям, которые... Да здесь очень много личного, они над ним издевались. Они считали его выскочкой, наверное, это было обоснованно. Вот. Ну, знаете, когда тебе очень много там тычут вот, в глаза, что ты такой-сякой, там, бывший уголовник, повар вообще, наверное, у тебя возникает очень негативное чувство по отношению к этим людям. И он хочет отомстить. Он упустил свой шанс 24 июня, был прекрасный шанс войти в Москву вообще без всяких проблем. Без всяких проблем. И оба еще встретили, ну, фактически хлебом і солью. Я це дуже хорошо знаю. Ну, він хоче переіграти цю історію. Українська розвідка також не відкидає, що колишній ватажок Вагнера живий. Жодних доказів загибелі Пригожина не бачить Кирило Буданов. Далі цитата. Щодо загибелі Пригожина, давайте так. Усе, що можу вам сказати, що дотепер жодного факту, підтверджуючого його загибель, ми так і не маємо. Я не знаю, загинув він чи не загинув. Кінець
Цитати. Зауважу, що розслідування авіакатастрофи у Тверській області досі триває. Принаймні, у Кремлі хочуть, щоб усі так думали. Насправді, окрім факту падіння літака та заяв Путіна, про справу нічого не відомо. Російський диктатор на початку жовтня повідомив, що в тілах засновника ПВК «Вагнер» та інших пасажирів літака виявили фрагменти гранат. При цьому зовнішнього впливу на літак нібито не було. Чи відповідає це дійсності, чи, можливо, Путін просто намагається відвести від себе підозри – питання відкрите. Друзі, пишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що Євген Пригожин насправді живий, його загибель була інсценованою. Цікава ваша думка, на цьому у мене все, бережіть себе, на все добре!